кажуть, що це дрон, який до Москва-Сіті долетів. Ну, я не знаю, чи це саме він був, це виставковий екземпляр. А так, в Україні наразі є близько 5 одиниць моделей дронів, які долітають до Москви. І це один з них? Це один з них. Я захищаю свою землю, свою землю. Мені не потрібна Москва, мені не потрібна Санкт-Петербург. У мене є своя рідна земля. І до тих пір, поки вони будуть претендувати на мою землю, я не цураюсь того, що я вбиваю тих, хто приходить до мене на землю. Він може бути в повітрі достатньо для того, щоб долетіти до Москви. Він несе достатньо великий об'єм вибухових пристроїв. І найголовніше, що є в цьому дроні, він майже невразливий для засобів ППО, тому що невразливий. Його дуже важко вразити. Ми розуміємо, що таке ППО. Ми розуміємо, що таке радіолокаційні системи, ми розуміємо, що таке системи радіоелектронного перехвату, радіорозвідка. Ми все це розуміємо, як це все працює, як працюють системи наведення, як теплові канали працюють. Ми все це розуміємо, тому я так і кажу. Друга особливість цього дрону – він атакує виключно військові об'єкти. Тобто я можу гарантувати, що цей дрон ніколи не прилетить в дитячий садочок або в житловий будинок, він прилетить туди, куди йому поставлять завдання. І коли там кажуть, що я не використовую, я розробляю ці штуки, а використовують їх спеціальні підрозділи. Ми не піратська компанія, ми офіційний постачальник Міністерства оборони і Збройних сил України. Ваша компанія, вона заснована давно, чи це... 8 років. І ви спеціалізувалися саме на безпілотниках? Ні, наша спеціалізація виключно в подавленні безпілотників. Тому в нас і виходять такі дрони, які дуже важко подавити. А які спроможності виробничі? Це ось якраз я не можу вам озвучувати. Ну, окей, понятно. Ми продовжуємо нарощувати. У вас є якась мета? Мета? Я, мабуть, Московська область в составі Троєщини. Ні, а скільки за рік виробляти, наприклад? Та ні, це не мета. Це плани, і вони виконуються. Це зовсім не мета. Мета в мене там клуб на Ібиці купити. Оце мета. А це просто виробничі плани. От. Коли закінчиться війна, я хочу на море там, або до себе в Крим. Ось так. А мета, це саме літаки, це... виключно виробничі плани, і вони будуть виконані, я знаю, що, тому що всі мої хлопці, вони розуміють, що це потрібно, що це недостатньо на даний момент, і тому вони все будуть робити для того, щоб цих літаків стало достатньо. А комплектуючі, все в Україні? Все в Україні. Ми нічого не закуповуємо. Виробництво України, так, Україна велика. Ну, можна казати, тому що в нас, по-перше, не єдиний завод, а по-друге, всі виробництва, вони розкинуті. І вони все взаємозамінні. Окрім цього дрона, що ще ви тут показуєте? Ну, це те, що використовується зараз на фронті. Цих літаків багато, і їх дуже багато компаній вже виробляють. І я скажу, що Україна, вона дуже прогресує. Україна, ну, я не боюсь того, що Україна наразі є лідером в розробці технологій застосування безпілотної техніки. І це не тільки кажучи про авіацію, а це кажучи і про наземні морські дрони. Тобто ті технології, які ми застосовуємо, вони на голову вищі, ніж те, що застосовується іншими країнами. Що ви маєте на увазі? Конкретизуйте, будь ласка. Ну, цікаво. Засоби зв'язку для управління телеметрії, засоби відеоканалів, польотні контролери, технології виробництва корпусів. Це все те, чому ми зараз навчаємо наших друзів. Польща, Румунія, Чехія, Словакія – це ті країни, Прибалтика – це ті країни, які нам допомагають. Наразі ми допомагаємо їм переозброїти свою армію, зробити так, щоб вони могли протидіяти російській агресії, тому що кожна з цих країн, вона знаходиться під загрозою застосування зброї зі сторони Російської Федерації, тому що ці дебіли, вони вже не знають, на кого ще погавкати. Тому ми ділимося своїм опитом, ми створюємо спільні проєкти, ми створюємо спільні конструкторські розробки, і це дуже ефективно.
От тут на МСПО, ви перебуваючи, у вас які контакти? Тобто, вау, хтось... ви навіть не розумієте, скільки цих контактів. Тут ми вже маємо пропозиції по створенню виробництва в декількох країнах європейських. І не тільки самі виробники, а ще й правительства, уряди країн. Вони заінтересовані в тому, щоб ми відкривали тут виробництво для того, щоб... Це технології, військові технології, це дуже дорого, це дуже ефективно, і всі розуміють, що найбільш ефективні технології – це ті, які створюються безпосередньо в бойових контактах. Ми їх створюємо в бойових контактах. Я командир бойового підрозділу, я 7 місяців провів на фронті, після чого я пішов додому вже в розробки, і для мене найцінніше це життя моїх ребят. Це мої хлопці, я їх кожного дуже люблю, я за ними скучив. І це наразі моя така от місія, що я повинен робити це, щоб кожен з них повернувся додому. Ви задоволені результатом перебування тут на МСПО? Та це ще не всі результати, це ще другий, станом на зараз. Це ще четвертий, так, да, дуже задоволений. Я зрозумів, що в мене відпусток, вихідних вже не буде ще довго, протягом багатьох років, мабуть, тому що мене вже запросили в десяток країн, і я зараз повернусь додому, там по производству попрацюю трохи і поїду заново вже по Європі. Ми хочемо зробити так, щоб вся Європа не просто допомагала нам, щоб Європа почала переозброюватися, щоб вона почала випускати суперову військову техніку безконтактного бою, яка буде постачатися в Україну. І всі з цим згодні.